Тим цікава наша літера, то що ми робимо по совісті, столярі, старі столярі. Робимо сухого дерева, і при тому прочно є, і легко є, і легко є. І правда, матеріал дуже дорогий, Матеріал тепер один кубометр необрізної деревини стоїть 3600 гривень. А оброблено перший сорт деревини стоїть до 4500 гривень. Mm-hmm. Тож це дуже дорого. І клієнтів дуже мало тепер на драбини. Дорого. І нікому, ну йдуть. Люди дуже йдуть, котрі так пізнають. Ну, пізнавати мене пізнає вже весь город. А не поламається ваша лютра, який на неї стане якийсь таким тяжкий чоловік? Моя лютра розчитана на 150 кілограмів чоловіка. А як ви то упробували? У мене тут плем'яник живе напроти мене. Він має 170 кілограм. Ага. І він вилізає повністю на нього і на ньому стоїть. Ну, правда, не танцює з літрою, як малярі. Малярі є такі малярі, що вилізе на літру, ну то маляр на літру. Ага. Вилізе на ньому і по кімнаті ходить. А ви робите і такі літри? Роблю і такі. А які ще? А ця лютра велика, для чого вона призначена? Це для виноградня. Збирати виноград? Іва. Це домашня. Ага. Домашня. А не тяжка вона? Бо... Ні, це... вона всього 12-13 до 20 кілограмів.